На сьогодні Міністерство соціальної політики винайшло кошти, підписало за їх ініціативою постанову 505, по якій всім переселенцям із зони антитерористичної операції, а зона антитерористичної операції – це ті території, які знаходяться під управлінням Луганської і Донецької республік, і вся територія Донецької і Луганської областей, які знаходяться географічно. Тобто будь-який представник цих двох областей, не дивлячись, в якому місті він знаходився, є таким, що підлягає під дію цієї постанови. Плюс всі кримчани і жителі міста Севастополя. Вони для цього мають стати на облік в районні управління праці і соціального захисту населення, де такими людьми буде надана відповідна заява і в той же день отримана довідка, зразок якої я вам роздав. По цій довідці людині надається повідомлення, що вона потрапила до єдиної бази ведення переселенців. Кожна така людина за цією постановою, якщо вона є дитиною, пенсіонером, інвалідом, тобто непрацездатною особою, отримує 884 гривні щомісячно на протязі 6 місяців для того, щоб мати можливість оплачувати своє найняте житло і житлово-комунальні послуги. Якщо людина є працездатного віку і не має інвалідності чи інших таких обставин, не доглядає за кимось, то вона отримує щомісячно 442 гривні для того, щоб також, хоч вона і працювати має, але ці гроші також не завадять, щоб оплачувати житло. Загальна сума, яку сім'я може отримати, не має перевищувати 2400 гривень. Ну, такий приблизно не зовсім точний, але еквівалент того, щоб зняти квартиру в райцентрі 100%, і навіть в обласному центрі можна зняти за такі гроші житло. Це дозволить розрядити ситуацію з тим, що на сьогодні от люди приїжджають, переселенці, вже, чесно кажучи, крім віддалених районів, нема де селити. Маючи такі невеликі відносно кошти, людина може сама самостійно знайти чи гуртожиток, чи якесь житло, і розрядити цю ситуацію. Як виплачуються ці гроші? Виплачуються вони щомісячно на банківський рахунок одного з членів сім'ї, який представляє інтереси всіх своїх членів сім'ї. Визначає, то тато, мама, чи може бабця буде отримувати. Залежить від того, скільки людей там є в сім'ї. Якщо людина не працює і не стала в центр зайнятості, через 2 місяці робиться відповідна перевірка, і тим людям зменшується сума виплати на 50%. Замість 442, 2 місяці, 3 і 4, ця людина буде отримувати 221 гривню. Якщо й далі вона не стала ніде на облік і не знайшла роботу, то вона буде 3 останніх, 5 і 6 місяці не отримувати нічого. Ну, на сім'ю це може вплинути, коли там сім'я складається з 2 людей чи з 3 людей, коли сім'я багатодітна, то це вже буде інше питання. Пам'ятаєте обмеження 2400 на одну сім'ю, але сім'я, яка стандартно складається, наприклад, з 4 осіб, тато, мама і 2 дітей, ми множимо 884 на 3, значить, бо батьки – це якраз 884, і виходить, що сума має складати 2640 гривень. Але сім'я все одно буде отримувати тільки 2400. Що потрібно для того, щоб отримати цю допомогу? Треба обов'язково з'явитися в орган місцевий, районне управління праці і соціального захисту населення, там, де надаються державні допомоги, пільги і субсидії. Потрібна копія свідоцтва про одруження, копія свідоцтва про народження дітей, письмова заява довільної форми
про виплату грошової допомоги уповноваженому представнику. Що там пишуть, значить, в заяві, що ми всі погоджуємося, щоб тато, там Півень Юрій Йосипович, отримав за всіх оцю єдиний розмір допомоги. І згода на обробку персональних даних. Це обов'язкова зараз річ після введення інформації про захист, закону про захист персональних даних. Це також необхідно. Яким чином? Виплачується не через пошту, а виплачується на рахунок в банку. Ми маємо право відмовити в наданні цієї допомоги. І там ви бачили, значить, що одне з таких позицій є, коли людина володіє квартирою за межами території АТО і Криму. Тобто, якщо людина переїхала, а в неї є квартира сюди до нас, в неї квартира є в місті Миколаїв, то такій людині ми не надаємо. Це перевіряється, відповідно, це наші внутрішні такі проблеми. Коли в неї залишилась квартира у місті Слов'янську, яке зараз під нами, це людина може отримувати, бо це зона АТО. А коли квартира в Донецьку, то тим більше може отримувати, бо це також із тої зони, де є небезпека для життя. Коли людина має два автомобілі, сім'я, або автомобіль, який, ці автомобілі, вони там є 10 років радянські, наші вітчизняні автомобілі, або 15 років іноземні автомобілі, то це також причина для відмови. Наявність двох автомобілів, якщо вони потрапляють у перелік молодше 10 років на український і або 15 років на іноземні автомобілі. Коли людина має депозитний вклад в розмірі 10 мінімальних прожиткових мінімумів 1218 на 10, 12 180 гривень, ця людина також не може отримати цю допомогу, бо якраз це її приблизно середній розмір цієї допомоги. Невже людина має в крутну ситуацію використати свої резерви якісь.